Ставити до цього 3 гривні буде максимум. Як я ставлюся до цього? Що наша отая, коротше, пиздота, що сидить отам, вона вже вовсе знахабніла, коротше. По 3 рубля це... 3 рубля, ще 3 рубля, от тобі, коротше, буханка хліба. Як це ти, по 3 рубля? На що, серйозно, по 3 рубля? Так. Да. Да? Гандони вони, коротше, гандони. А якщо на тролейбуси будеш переставити, то по 4 гривні на тролейбусі? Я на, коротше, в мене он, мій тролейбус. Every day, every night. І все. Це вже коли впадло, то там можу, да, сісти, типу, в тролейбус. А якщо... Скільки тролейбус був? 4 гривні. Та хай собі буде, вообще могли б зробити не під... Не бабками, щоб тролейбус, а спеціально, щоб давалися талони просто. Кожного. Прийшов, чик, оплатив, що. Він собі потім відділа прийшов, там заправився, йому записали, коротше, що дньоку, і, ну, було б все шикарно. До самого маршрутку зайшов, там, тікнув того талончика, да, чи, ну, пісь прикол. Нашу людей, і так, в країні така зараз ситуація, що людей, навіть в мене, не повірите, в мене немає навіть на пачку сигарет. Не то, що, типу, я от пішки хожу собі, он, біжу його, тобто, який нахуй 4 рубля. Те, що курс долара такий великий, як ти ставиш за це? Це мерзость. Це реально мерзость, типу. Ну, от хорошо, ну, розложимо ситуацію. Подняли вони скільки зараз долар? 26. Два? Так. Я це є вирішив. Я шучу. Ну, 26 долар, то вони... Вони реально, коротше... Але вони заїбали, блядь. Вони дождуться, що люди просто плюнуть. Буде йти отака от дівчина, візьме сумку, положить кирпич. Зайде в облраду, скаже, ти що, сука? Охуєв чи що? І бахне його цією сумкою, бо... До Путіна в двері постукається смерть з косою. За всі його гріхи він буде відповідати. Як він тут... І скаже, нахуй така жизнь. Будемо збиратися силою, думкою, чесністю. І поїдемо на АТО. І будемо стояти за свою країну доти. І будемо вставляти ті пиздоті. Доки останній дух не впаде.